Парімач. Заряджений перемагати. Неренберг йде далі, йде наліво на Гайд. Болічко знову притримує цю передачу. Гайде. Йде передачу, читає. Неренберг вийшов. Питання? Болічко читає. Болічко. Болічко. На задній стійку. І просто подивіться. Оце став знову, забуває у нас Лобанов на 8 хвилин матчу. 1-0 на користь колективу Митниця. Лобанов попав. Тоді спільнює Лобанов. Його нам Києва. Києва передача і зараз непогана передача. Лобанов пробиває і подивіться в центр. Подивіться, як тут Лобанов викотив зараз. І Гайден пробіг зараз тільки 2-0 робить. Не Гайден, Михайло Лобанов. На 16-й хвилині матчу віддається голову передачу. Має гол прикинути. А забуває на цьому Гайден. Помиляється, Неренберг є суходольський, все, на плечом. Панасюк! Молодець, Олександр взяв. Полішка китайську передачу. Ти забуває у нас Лобанов, подивіться. Просто... щоб віддав цю зміну передачу. Подивіться, Денис Гайден набирає ліво в карту. Доходить мічтаючи, що... Гайден пробиває. Лобанов і що? Михайло Лобанов робить підтримку. Поєдинку на 28 хвилині матчу. Це 3-0. Лобанов Михайло дуже має рухи. Пройти Макасьов зараз рятує. Він забиває і захищається. Я хоч не можу. Гравця Лобанов і він зараз. Я перепрошую. Це п'ясно, забуваю у нас. Стілка Олександр на 32-й хвилині матчу. Ну, а друг, тобто зараз не точно. Кидання 3-2, викид для Кроуна, є можливість. Подивіться, як Лобанов є тут на Макарова і подивіться, яка комбінація, не забуває зараз Денис. Це що? Лобанов. Макаров! І подивіться. Рахунок стає у нас 6-0. Все-таки знову подивіться. Лобанов Михайло на 37-й хвилині матчу віддає цю передачу, а забуває у нас Макаров Євгеній. Передача, і зараз Макаров читає. Ну, Олександр Суходольський, гравець колективу «Кроун». Саш, все-таки бронза, ви з нами. Скажи, будь ласка, що сьогодні вийшло, що ні, як ти вважаєш? І які цілі у вас, власне кажучи, на турнір? На даний момент у нас повністю новий состав, у нас з костяка осталось 4 чоловіка.
У нас ребята только пришли, даже не проводили с ними тренировок, отыграли более-менее нормально. Были моменты, мы их не забили, но это тренировки нас все исправят. Бронза, хорошие команды, мы неплохая, готовы себя показать. На що претендуєте та на чим в першу чергу Кровному потрібно працювати? Над тактикой, над пасом, забеганиями, можно так сказать. Полностью все заново делать, что у нас было в том турнире, как мы заняли третье место. Надо все заново это все нарабатывать, игроки ушли, новые возможности. Кто-то бегает, кто-то дает пас, кто-то бьет. Новые игроки, надо их смотреть. Наскільки видоизменилась ваш коллектив порівняно с минулим сезоном? И чи будут еще у вас пополнения, чи працюете вы над трансферной политикой? Да, мы хотим вернуть еще одного игрока, Сергея Кучерюка. Он вроде согласен за нас обратно играть, поэтому плюс один игрок, который был ранее. Так что будем еще усиляться, как сможем. Саш, чітке питання, чітка відповідь. Дякую за ваш коментар. Бажаю вам зробити правильні висновки та головне без травм. Спасибо. Друзі, Олександр Саходольський та Crown United. Парі-матч. Заряджений перемагати.